Церква хоче єдності, але церква не хоче нікому відбирати віри. Ці слова митрополита Андрея Шептицького стали лейтмотивом всеукраїнської науково-практичної конференції з міжнародною участю «Українська греко-католицька церква у контексті вітчизняної історії та сучасних суспільних реалій». Захід відбувся у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Всеукраїнську науково-практичну конференцію присвятили 150-літтю з дня народження Андрея Шептицького та 70-й річниці з дня ув'язнення патріарха Йосипа Сліпого. Адже вони – знакові фігури та духовні лідери нації, які не лише розбудовували церкву, але й мали вплив на життя українців. В системі міжнародних відносин поставили проблему незалежності України. В історії діяльності Андрея Шептицького, яку ми, як правило, розглядаємо тільки в межах України, його діяльність необхідно розглядати в контексті міжнародних відносин і, зокрема, східної політики Ватикану. Про це мало хто говорить і мало хто досліджує. Йосип Сліпий, його закордонна діяльність, загалом проблема діяльності греко-католицької церкви в підпіллі, вихід її з підпілля. Це дуже багато проблем, які потребують з'ясування. На жаль, сьогодні архіви знаходяться в багатьох країнах світу, адже документи були вивезені з України. Щоб зібрати їх, потрібно чимало часу. Серед учасників конференції – понад 50 науковців з України, представники діаспори. Керівник відділення Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України, який створив українське релігієзнавство, знає чимало про людей, які присвятили себе розвитку церковного життя в Україні. Галичина – це своєрідний п'ємонт України. І те, що Шептицький відродив греко-католицьку церкву, а Сліпий її зберіг, дало можливість зберегти і українство. Тому що в Східній Україні церква служила московська, це московський патріархат вже був, і вона все робила для деукраїнізації, для русифікації, і відтак працювала на зникнення українства. І тому в цьому відношенні заслуга греко-католицької церкви, що вона постала чинником такого збереження українства і відродження українства. Сьогодні в Україні багато дискутують щодо релігійних питань і об'єднання церков. Духовенству, науковцям і владі важливо знати історичні факти, вести конструктивний діалог і об'єднати зусилля. Такі конференції, вони теж спрямовані на те, що з часом все-таки буде об'єднання, і ми будемо знати, що ми маємо одну помісну церкву. Однак ми демократична держава, у нас має право бути представництво в різних віросповідуваннях, організовані релігійні громади. Ми це підтримуємо, ми відповідно до законодавства слідкуємо, щоб це було в рамках законодавства. Ось тому я думаю, що і сьогодні на конференції будуть представники інших конфесій, які також мають можливість поспілкуватися і висловити свою позицію у розвитку релігії в Україні. Ця наукова конференція дасть нам ще краще пізнати тих велетнів духа, багато чого взяти від них, повчаючого, бо це і складний час для України, коли дійсно будується нове суспільство українське, європейське. І вони є, сказати, мож, дороказами нашого життя.